До питання про складання присяги народними депутатами України. Шановні народні депутати, 28 березня 2016 року Центральна виборча комісія зареєструвала народних депутатів України 26 жовтня 2014 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Бригинця Олександра Михайловича та Білоцерковця Дмитра Олександровича, включених до виборчого списку партії «Блок Петра Порошенка». Відповідно до статті 79 Конституції України перед вступом на посаду народні депутати України складають присягу перед Верховною Радою України. Для складення присяги на трибуну запрошується народний депутат України Бригинець Олександр Михайлович. Будь ласка, Олександр Михайлович. Присягаю на вірність України. Зобов'язуюсь всіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Слава Україні! Вітаю, шановні колеги, з складенням присяги. Будь ласка, займайтеся своє місце. Запрошую для складення присяги на трибуну народний депутат України Білоцерковець Дмитро Олександрович запрошується. Будь ласка, Дмитро Олександрович. Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватись Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Слава Україні, слава Криму, слава Севастополю! Вітаю, шановний колега. Прошу присягу. Присягу, будь ласка, передайте. Вітаю, шановні колеги. Шановні колеги, поступила заява від двох.